розглядається питання про програму фінансової підтримки комунального підприємства «Водоканал» Волинської міської ради на 21-22 роки. Запрошується до слова Олег Петрович, виконуючий обов'язки начальника комунального підприємства. Олеже Васильовичу, будь ласка, декілька слів. Я знаю, що питання проговорювалося і на відповідній комісії, як і на одній депутаті. Є підтримка і розуміння ситуації, що непроста. Я сподіваюся, що ви депутати також підтримують дану програму, а в проєкті бюджету вже закладені кошти на, ну, як перший крок допомоги за цією програмою. Будь ласка, Олеже. Добрий день, шановні голови, добрий день, шановні депутати. Хотілося б, щоб у водоканалі була така стабільність, як у підприємстві, яке очолює Богдан Юліанович. Але на даний момент цього немає. Проаналізувавши стан речей на підприємстві, можу сказати слідуюче, що якщо взяти аналогічний період 2020 року, середня зарплата становила 6588 гривень. У 2021 році вона становить 7451 гривень. Це зарплата на руки. На 1.01.2020 році було 130 чоловік, на 31.08 – 137 чоловік. На 1.01.2021 році було 138 чоловік, на 31.08 є 131 чоловік. На даний момент у мене є декілька заяв, які ще поки що ні я, ні пан мер не підписали. Переконуємо людей, щоб люди залишились у команді. Стосовно, якщо порівнюємо споживання, як відомо, у вартості тарифу 50% – це становить зарплата обслуговуючого персоналу, 30% – це становить витрати на електроенергію. Порівнянні за цей рік з періодом минулого року ми зменшили споживання електричної енергії на 171 742 кВт-години, у відсотках це становить на мінус 8,73%. Проте заплатили за цю електроенергію на 1 мільйон 45 тисяч більше, ніж в минулому році. У порівнянні це плюс 18,5%. Таке обумовлення ростом цін на електричну енергію. З кожним місяцем ціни на електроенергію міняються, вони йдуть тільки до збільшення. Так, стосовно реалізації послуг у розділі водопостачання, приріст становив плюс 44 тисячі, у процентному співвідношенні це плюс 6,5%. У розрізі каналізації плюс 10 644 куба, у відсотках це плюс 3,5%. Тобто, як бачимо, динаміка розвитку підприємства в порівнянні з аналогічним періодом минулого року є, проте вона не є такою значною, щоб вона вивела підприємство на якийсь плюсовий баланс. Як відомо, після того, як було скасовано судом рішення про відміну тарифів для юридичних осіб, підприємство почало нести збитки. З кожним місяцем ці збитки тільки накопичувалися. Значить, за березень ми отримали мінус 986 тисяч фінансовий результат, у квітні мінус 718 тисяч, у травні мінус 415 тисяч. У червні – мінус 309 тисяч, в липні – 569 тисяч, серпень – 503 тисячі, мінус 503 тисячі. Як бачите, до червня йшла тенденція до зменшення, в липні ми отримали збільшення фінансового результату, насамперед це пов'язано з тим, що згідно колективного договору оплачується 10 окладів людині, яка звільнилася, ну, яка пішла на пенсію, були в нас люди, які йшли на пенсію, відповідно, ми понесли більші фінансові витрати. Плюс ріст ціни на електроенергію. Тому така є тенденція. Значить, нами було спершу подано Олеже Васильовичу, ну, в принципі, питання розглядалося на комісії. Так, на комісії, коротко, я допомогу, тобто негайно потрібно.
потрібно приймати нові економічно обґрунтовані тарифи. Приблизно ця процедура займе до 3 тижнів, до 3 місяців. При даній діяльності підприємства наших надходжень вистачає на покриття мінімальних закупок для того, щоб існувало підприємство, на оплату податків та оплату заробітної плати. Тобто у нас іде дефіцитом світло. В середньому по серпню ми спожили електроенергії на суму 850 тисяч гривень з ПДВ. Тобто на цей період нам потрібно цю цифру буде компенсовувати. Плюс заборгованість по зарплаті, яка є становить порядка одного місяця в районі 900 тисяч гривень, і заборгованість по електроенергії, яка накопичилася за цей період. В загальному нам потрібно профінансувати за 2021 та 2022 роки в районі 9,5 мільйона гривень. Зрозуміло, що цифра велика. Що ми зробили? Друге, призналося програма фінансової підтримки за рахунок різниців тарифів. Починаючи від дати подання прохання про до міської адміністрації про зміну тарифу від 2.06 по 31.08 в районі 2 мільйонів гривень. Коротко пояснив вам ситуацію, яка є на підприємстві. Дякую, Микола Федорович, є розуміння, ми вже чули про стан, чуємо не один день, відповідно, на жаль, до теперішнього дня не було знайдено порозуміння. Зараз воно виглядає, що є, і на комісії розглянули відповідні зміни до бюджету, як перший крок. Також нам треба буде ті рішення, які необхідно приймати, відповідно, і кошти закладати, і той напрямок, який буде керувати Антоном Іванович, там він вже рухався справа, і думаю, що розбереться ще в інших моментах, що потрібно буде. І з відповідними пропозиціями буде на сесії. Зараз це послав документ, будь ласка, зробити. Значить, зустріч запланована до 5 жовтня. Ми зустрінемося в них на одному з об'єктів, це є в місті Обухів. Вони скинули весь нам перелік документів, які потрібно заповняти. Це процес вже запущений. Після того, ми дамо вже перший свій висновок, після того, як ми побачимо реально в робочому стані їх об'єкт, які безпосередньо вони це все провели. Проєкт реконструкції очисних споруд. Але перед тим, як погодитись на таке, перед тим, як розглянути його на сесії і закладати там співфінансування, необхідно поїхати і подивитися на те, як збудовать, як вже існують споруди, щоб переконатися в тому, що дійсно це працює, дійсно такі фірми працюють, дійсно є об'єкт, і він реально його можна подивитися, попробувати пощупати. Бачите, живу так, що відповідно я від телеканалу був продюсером Йосиповича, плюс від адміністрації, що це реально треба побачити, що вживу, бо по-іншому то неможливо таке. Попередньо два об'єкти, це в Яремчі має бути і в Долині. Дві реконструкції з очисних споруд. Це два величезні об'єкти. Є проєкт за державні кошти реконструювати очисні споруди. Зараз, одну секундочку. Вартість орієнтовна біля 32 мільйонів, співфінансування з міського бюджету 10%. Це так попередньо, що ми можемо сказати, але поїдуть на місце, подивляться, напевно, і профільні заступники, тобто з міської ради також поїде. І відповідно потім ми будемо тут приймати рішення, що є такий проєкт, є такі ці, ми готові співфінансувати, робимо з того напрямку. Я думаю, що залучити біля 30 мільйонів державних коштів – це правильно.
буде і таке треба буде підтримувати. Але ще раз кажу, треба переконатися, що це дійсно діють. Тарас Миколаївич, потім Микола Миколаївич, потім. Відшкодування різниці між розміром ціни тариф на водопостачання і водовідведення відповідно до розрахункової суми в межах бюджетних призначень. Про яку суму говориться в цьому році? У районі період з 2 червня по 31 серпня це 2 мільйони 100 тисяч гривень. Це значить, виходить на цей рік, нас треба на цей рік нам треба порядку 7,5 мільйонів. Я так розумію? Закладена сума надає поточний трансфер. Якщо це 5 мільйонів плюс, ця сума це виходить 7,5 мільйонів. Ні, це мова, програма буде тільки відшкодування різниці в тарифах. Тільки відшкодування різниці тарифів, Тарас Миколаївич. Зараз Микола Миколаївич. Тобто готували наше подання і дуже було корекція. Зокрема, проєкт цього рішення про шкідування дебюджетів. Але ми вас просили, що ви на сесії, коли прийдете відповідати по цьому питанню, дали відповідь на наступне запитання. Щойно перед тим було проєкт рішення, ми приймали, коли ми говоримо про оптимізацію своїх видатків, зокрема на отримання ФАПів територіальної громади Левоцької, причому не в повному розмірі, тільки на заробітну плату, ми там економимо, тут скажемо так, десятки тисяч. Де мова йде про програму відшкодування різниці тарифів, де я так розумію, що це сотні, а може і мільйони гривень. Ми повинні відшкодувати. Якщо давати по цій програмі, це там практично з 2021 року 5 мільйонів. Але я не про це. Що робиться в напрямку, щоб ми не дотували своєю водою Вигоцьку територіальну громаду, Болеківську і, зокрема, як розуміє, частину Моршинської? Оце ключове питання. Бо якщо ми тут економимо десятки тисяч, там ми економимо сотні тисяч або мільйони. Дякую. Можна я відповім на це запитання? Нещодавно. Наше регіональне відділення Асоціації міст України повідомило нас, що наша громада разом спільно із сусідніми громадами стала переможцем проєкту по написанню угоди по міжмуніципальному співробітництву між нашими громадами. Одним із напрямків цього співробітництва я бачу врегулювання також питання з водопостачанням наших громад. Тому я би хотів, і я думаю, що ми не на цьому будемо працювати, щоб це питання було включено в проєкт цього договору між громадами. І насправді правильно би було, аби за ті мережі, які на території інших громад, вони несли відповідальність. Ті втрати, які є на території інших громад, вони компенсували. Відповідно вкладати в ремонт тих мереж, які на території Вигоцької чи Болеківської громади, також ті громади включали. Не можна це, може пропусти, що не буде коректно, вішати все на нашу громаду. Тому оце моя така відповідь, яка є на нинішній день. Без договірних відносин це неможливо, бо закон ніяким чином не врегульовує. Пане Славе, і часові межі, що ми розуміли, коли це реально зробити? Рік? Я не можу зараз вам сказати. Я не маю на це вирішення. Віталій Віталійович, а потім Зоя Іванович. З ким у вас заключено постачання? Чи ви розглядали інших трейдерів на рахунок зменшення ціни? Чи є можливість зникати? Таке питання піднімалося в червні місяці було проведено аналіз поставщиків на ринку електроенергії і енерготрейд виявився надав на той момент найкращу ціну на електроенергію. Так, звертався. Наш енергетик Базукрустан звернувся до інших енергетичних підприємств, які продають електроенергію на ринку. Вони скинули свої комерційні пропозиції, згідно яких пропозиції від енерготрейду. Тобто ціна енерготрейду на той момент була найкраща. Дякую. Ціна Івана. Але ми цікаві питання стали виняти, скільки ми можемо зараз і звідки взяти, щоб фінансувати не 5 мільйонів, а скільки реально може дати. І звідки брати на ці гроші. Ми про розгляд бюджету питання розглядаємо. Але зараз я скажу, що
законопроекті рішення про внесення змін до бюджету є передбачено 642 тисячі, будемо розглядати, будемо детально обговорювати звідки. Це буде по розподіл між програмами. І хочу сказати, що програма має три напрямки. Це відшкодування різниці в тарифах, це фінансова підтримка і внесення внесків до статутного фонду. Найбільш оптимальніший і більш реальніший, що зараз бюджет може розглянути, це і відшкодування різниці в тарифах. Це один із цих пунктів буде зараз пропонуватися вам для розгляду, для прийняття відповідних рішень. Дякую, Віктор Іванович. Олег Васильович, шановні депутати, я надіюся, що так ми домовлялися на наступну чергову сесію. У нас відбуваються вже кадрові зміни, і ну, ми там відповідно приймемо сьогодні положення про призначення керівника і питання ставити по конкурсу по виконавцю. Але на наступну чергову сесію буде розглянута вже наступна програма, програма розвитку комунального підприємства Долинський виконавець. Це. І хотілося, щоб старости громад зустрілися в нас у виконаві для обговорення розвитку систем водопостачання по населених пунктах. Бо на даний момент тільки пан Михайло Федай, ми зустрілися, перша зустріч була в нього в громаді, потім він приїхав до нас у виконав, ми обговорили напрямок, тобто які вулиці теоретично можна подавати воду. І пан Михайло працює зараз на громаді, збирає якісь бажаючих, які мають можливість, які мають бажання підключитися до нашої системи водопостачання. Таким такому плані теж хотів, щоб інші старості звернулися до нас, щоб ми зустрілися з ними і проговорили можливість розширення. Також ми підняли зараз діючі проекти, які були в 17-му та 15-му роках, зроблені по реконструкції водопроводу промзони, це один напрямок, і другий це вулиця Богдана Хмельницького, також реконструкція водопроводу. Бюджет одного проєкту встановив 1 100 000, другого 600 000 гривень. Тобто зрозуміло, що це є ціни застарілі. Будемо також в цьому напрямку розробити. Дякую. Найперше Ігор Ярославович, потім Михайло Васильович. Дайте закон, офіційно повідомо, не відключаєте воду, а ви несете збитки там назад. Михайло Васильович, поводу відведення слушне зауваження, і насправді в світі воно вирішено різними шляхами. Не обов'язково це централізоване водовідведення. Це і встановлення індивідуальних септиків, і це вже зовсім інша робота. І робота, в тому числі, і, напевно, нашої інспекції, відповідних органів, екології. Так, бо не всюди можна зробити централізоване водовідведення. Ну, це питання так до жителів і до контролю, і до екології. Абсолютно вірно, але ну, дуже слушно, і воно є актуальне. Зараз Михайло. Сергій Іванович, а потім Михайло. Є фаховий персонал, який може десь підстрахувати.
повинні житлово-комунальні господарства. Хоча вода водопостачання, водовідведення – це ж комунальні послуги. Ну, нехай залишається так. Якщо буде потім розуміти, що треба щось зробити по-іншому, ну, я не бачу. А зараз нехай буде так. Є проєкт рішення. Пропоную до цього питання звернутися після затвердження профільного заступника. Дякую. Добре. Помагаю вам. Це питання десь 3-4 місяців введення в експлуатацію запуску.
просто ну, запустити насос, щоб воно прогнало там воду, відновити клад, це одне, а робота з живими організмами і запуск нормальної очистки, щоб потім на виході було якість очистки тих соків, це зовсім інше. Тому це питання місяців. Там той довготривалий процес, я прийшов, що возник почав до питання, і то не так-то просто це запустити. Але треба робити. Треба робити, так. Перше, його треба подати виключно, де він почати прогруз. Позднів, і далі поступово вже... Колеги депутати, я ще раз прошу наголосити про того, що ми сьогодні розглядаємо питання програму підтримки, програму розвитку. Ми будемо розглядати на наступній сесії. Ці всі ваші зауваження, вони правильні, але вони стосуються вже наступної програми, які ми будемо приймати, програму розвитку підприємств. Тому по суті даної програми я виказав, може, завершити його. Ще тільки відповідь по охороні і голосуванні. Кому це здійснює охорону? Та всі людини закріплена за тим об'єктом, і вона кілька разів в день підійшла, вона живе там недалеко і на Болоні, і вона приїжджає та здається. Тим більше, де сторожі, залишаємо ті, що на цю накотельню зробляють. З охорони то нічого. Ну, питання якомога швидшого їх запуску і передачі, звичайно, воно є. Дякую. Шановні колеги, по програмі підтримки, чи є зауваження? Михайло Васильович. Чи врахована підвищення зарплати працівникам програми? Підвищення зарплати буде відбуватися за рахунок оптимізації першої кількості працюючих. Зменшення фонду оплати праці залишати самі, зменшувати кількості працюючих. Наскільки обозначено? Прошу? Наскільки обозначено? Моїм підрахунком можна десь порядка 10, максимум 15 чоловік ще зменшити. Що буде 10-9? Мене не йде розрядені зарплати. Я рахую, що треба вас підвищити, та мінімальна зарплата мені буде 10 тисяч. Ви люди робите. А хто буде зробити? Саме там лише. Ви враховуєте зразу, підвищити зарплати, тому що люди збираються робити не будуть. Нині простий працівник, якщо займає 10 тисяч, люди тому будуть. То треба врахувати зразу. Зауваження слушне. Ми на нинішній день доходимо з тих 15 можливостей, які ми маємо. Та до кінця року працюємо, що ми можемо підтримати. Так, аби підприємство допомогло, приймемо тариф, який буде економічно обґрунтований і дозволить підприємству вести беззбиткову діяльність. І тоді говоримо. Та якщо ви включаєте банків в август, на чому шам говорить, які до збитки до зарплати? Хто підключає воду прибрати? Намочу, включається давно, які до збитки? Які гроші? Ну, добре, шановні колеги, давайте по програмі підтримуємо. По програмі, ну але то треба робити. Чому? Чи є пропозиції, шановні колеги, до проекту рішення? Немає. Ставиться тоді проект рішення на голосування. Хто за пропозицію? Так, пропозицію Сергія Івановича. Так, ні, пропозиція Сергія Івановича не підтримана, вона буде при розподілі обов'язків. От Іван Іванович. Тому залишаємо зараз ЖКГ. Залишаємо ЖКГ. Скільки пару стоять? Через кому там? Через кому? Два розпорядки. Через кому? Два розпорядки. Я так розумію, що питання води, водопостачання, водовідведення ЖКГ, питання розвитку мереж, будівництва, благоустрою, інфраструктури, це інше. Тому давайте ставимо через кому і воно зніме питання. Ні, ну це насправді, воно не має абсолютно ніякого значення, чи це буде ЖКГ, чи управління благоустрою інфраструктури. Ні, немає, просто йде мова про те, що у нас завжди була програма підтримки розвитку мережі відповідно канадаційного господарства, яку завжди реалізовував по комунгаспа в управління благоустрою. Тобто, ну я вже не буду говорити такі смішні речі, що у нас лівньолка перетікає у фекалку, а фекалка в лівньолку. Тобто вони десь і на тому їм не спорізні. Вони ніколи не були, їм зараз треба інвентаризацію передавати. Ну наша це... Це питання підтримується пропозиція, нехай буде. Якщо так, то так. Хоча інвентаризацію вони провели, вони всі мають акти до останнього боку. Іван Ярославович, питання різниці в тарифах нехай займається управління ЖКГ. Питання робіт нехай займається управління благоустрою. Два розпорядники по
по різних напрямках роботи. Гроші бюджетні будуть спрямовуватися. Один код має різницю в тарифах, інший код виконання робіт. Два розпорядники. Тут через кого? Тут немає питань. Різниця в тарифах буде ЖКГ, роботи в управлінні благоустрою. Дякую. Через кого? Додати після коми управління благоустрою та інфраструктури. Ставиться дана пропозиція на голосування. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Є більшість. В цілому, шановні колеги, за даний проєкт рішення з підтриманою пропозицією. За 31 голосно рішення прийнято. 31, так? Так чи інакше рішення прийнято.